Росія продовжує палати. У Брянській області горить військова частина з технікою окупантів. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ РФ, а також місцеві телеграм-канали. За їх інформацією, вогонь спалахнув у військовій частині міста Клинці. Пожежа у військовій частині, розташованій на околиці міста, почалася близько 6 ранку 11 червня. Для ліквідації залучили 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки. О 10 ранку повідомили, що вогонь вдалося ліквідувати. Про постраждалих інформації немає.